Дорогі читачі, друзі, партнери проекту «Вечірпно», рік, що минає, став особливим для нас та нашої команди, тому що сьогодні ми святкуємо наш перший Новий рік. Обіцяємо і надалі радувати вас цікавими проектами, актуальними новинами і найвичерпнішою інформацією. Отож, напередодні Нового року ми вітаємо вас, бажаємо миру в країні, добра і злагоди в кожній родині. І нехай рік вогняної мавпи принесе вам лише гарні новини. З Новим роком вас!